Оце, оце і оце. Всі ці штуки потрібні мені для собачого щастя. Але як цими пристроями користуватися? Саме тому, Надю, мій дружбан Пекінес Фанні. Здоровенькі були. Та крута подружка Бося. Ха, вітаю. Погодилися перевірити на практиці. Босічка або Фанні сходив. Дядя Діма йдет, улыбается. Раз. Ефективність. Дачний варіант. І собаку помил, і дітей отак от помил. Собачих гаджетів. Висновки можемо зробити по усіх цих пристроях. І все буде. Ау. Ой.